В Ужгороді підпалили авто екс-заступниці голови Закарпатської ОВА Ольги Травіної. Подія трапилася 30 грудня о 22:00. Це вже другий автомобіль чиновниці, який підпалюють. У липні 2015 року їй в такий самий спосіб на подвір'ї приватного будинку сторожиці підпалили автомобіль «Хонда». В той час Травіна займала посаду заступниці міського голови Ужгорода. Слідство у справі наразі триває.